України Тобію Рівіцу. Ми товаришуємося 15-річного юнацького віку. Хочу щиро подякувати Сергію Івановичу Єфіменку за організацію такого тріумфального концерту. Думаю, що ви отримали гарний музичний дарунок. Хочу привітати батьків Назара, пані Оксану і пана Андрія. Погордитися своїм сином і його роботою, а також хочу привітати бабусю і дідуся, які теж приїхали. Пан Євген отримав сьогодні ювілейний подарунок, бо він в ці дні обходить свій ювілей і від такого талановитого внука презент. Я вам всім дуже дякую.